Христу. Слава на віки. Сьогодні велике свято маємо. Господь нас запросив на спільну літургію, а літургія є найкращою молитвою. І сьогодні згадуємо великих святих, які жили перед нами на нашій землі. Кордони змінюються, але є одне небо. Колись навіть землі не буде, все пройде, зірки, сонце, все пройде. Залишиться справжня вітчизна, до якої йдемо всі, незалежно від національності, незалежно в яких обставинах ми жили. І сьогодні дивимося на святого Йосифа Більчевського, а точніше він дивиться на нас, тому що святі і померлі наші нас бачать. Ми бачимо так, як бачимо. Я бачу отців гарно вдягнені в орнати, бачу вас, які шукаєте тіні. Бачу ваші лица, як ви вдягнені. А святі і ті, які дивляться на нас з неба і з чистилища деякі люди, наші предки, які проходять дорогу очищення, вони бачать нас набагато краще, аніж ми один одного. Бачать також наміри наших сердець. І тому так важливо, як йдемо на похорони, щоб дійсно не тільки для того, щоб нас побачили родичі померлого, але бачить нас душа тієї людини, за яку молимося. А святі дивляться на нас так, як дивиться Господь. Розуміють все. Все розуміють. Святий Йосиф Більчевський, який так любив Євхаристію, і так як сьогодні отець нам в конференції говорив –